strongly believe that all the play of the mind. Але це все такі своєрідні теж ігри розуму, як ми сприймаємо, теж вони є. And we are praying past many days. And today also let's pray together for the people who are in trouble. Ми молимося протягом всіх останніх днів. Справді, непрестанно молимося. І сьогодні я пропоную зробити нам всім разом в групі це. Ачютай намага. Анантай намага. Говиндай намага. Ачютай намага. Анантай намага. Говиндай намага. Ачютай намага. Анантай намага. Govindai namaha. Whenever there is such situation comes, it's written in the books many thousand years old book Vedas and Puranas of our country. If you call God like a gentle cow. В наших багатьох ведичних книгах написано, яким тисячі років, що ми повинні кликати Бога, звертатись до Бога. А як така позиція, ви знаєте, що в Індії корова – це священна тварина, тобто як з позиції корови, тобто з позиції прийняття, да, от любові, священності. It's happening past many thousand years when there was some evil thoughts emerge from the devils, the deities were going to call the Vishnu, the God, like Achyutaya Namaha. Anantai namaha. Govindai namaha. And God always listen. І тисячі років протягом них, коли приходили ці важкі часи, коли приходили диявольські чорні сили на світ, то божественні сили кликали, закликали Бога на допомогу цієї мантрою, а читає намаха, говіндає намаха. Very secret mantras you will not find in books. Very rare books has these mantras. Це така утаємничена мантра, в яку посвячено небагато людей, яку ви не можете знайти скрізь в інтернеті, це зараз в доступі. Дуже потужна мантра. I'm chanting with all of you because this is the need of the hour for Ukraine and for other countries also around. І сьогодні я її читаю для вас і розкриваю для вас, тому що Україна потребує наші мешканці України і весь світ, особливо наближені країни, які знаходяться теж в небезпеці. Ачютай намага.
Анантай намаха. Говиндай намаха. Ачутай намаха. Анантай намаха. Говиндай намаха. Just breathe very slowly and see your inside, how you're breathing, how you come from inside, peaceful from inside. Читаємо дуже повільно цю мантру, зазираючи всередину себе, як ми дихаємо. Як з'являється такий спокій в диханні, в нашому внутрішньому стані. Ачутай намаха. Анантай намаха. Говиндай намаха. These are very rare mantras which really work. And we should use such mantras when you are in real trouble. Це є потужна мантра, яка насправді працює. І ми використовуємо цю мантру тоді, коли ми дійсно в реальних проблемах знаходимося, закликаючи на допомогу. Ачутай намаха. Анантай намаха. Говиндай намаха. Ачутай намаха. Анантай намаха. Говиндай намаха. Have a smile at your face, first of all. It improves your face value. Усміхайтеся. Читаючи цю мантру, це покращує наше сприйняття світу і взагалі з усмішкою треба приймати все. Just breathe slowly. Повільно дихайте. Everything around is an illusion. Тому що все навколо нас є своєрідною ілюзією. Just smile. Лише усміхайтесь. This world is like a movie, like a film. Цей світ, він як своєрідний кінострічка, яку ми спостерігаємо з вами. It starts with our birth and it stops when we leave this body, when soul leaves this body. I'm sorry, I just didn't hear you because it was a problem with internet. The movie of our life starts with our birth and finished with our death.
І цей фільм, ця кінострічка, вона починається від нашого народження в цьому фізичному тілі. І її споглядання ми закінчуємо, коли ми полишаємо це тіло. We are born to discover our mind. Ми маємо досліджувати наш розум. And a person who has control over thoughts is the real winner. Людина, яка опанує свої думки, навчиться їх контролювати, вона є стане справжнім переможцем. Take a deep breath in. Зараз робіть глибокий, повільний вдих. Проконтролюйте свій вдих. Hold the breath and let it go. І на видиху дозвольте повітрю і всьому напруженню вийти з вашого тіла. Once again, take a deep breath in. І ще раз. Глибокий, повільний вдих. Let it go. Дозвольте повітрю вийти з вашого тіла. Розслаблення. I take your attention many years back. When you were in the womb of your mother, when you were just a spot, just take your attention inside in that period. І зараз я перенесу вас, перенесу вашу увагу на багато років назад, коли ви ще перебували всередині вашої мами, перебували ще в її череп. Коли все тільки починалося, перегляд цієї стрічки під назвою «Життя». Глибокий вдих і видих. The development period inside. Період зростання всередині, просто відчуєте себе всередині. Всередині. Живу така вашої мами. And we all are getting the proper nourishment inside the womb also. Ми отримали все. Again, didn't hear you, I'm sorry. We are getting the proper food inside the womb. So when we are helpless, коли ми не могли себе нічим забезпечити, ми були просто в стані зарядка, то в даному випадку ми отримували все необхідне від нашої мами, все необхідне, живильну енергію, їжу. Ми були повністю захищені. Eyes are developing. Nose, ears, internal organs are slowly and gradually developing slowly in 9 months. Відчуєте себе, як ви перебуваючи там, у вас починають формуватися ваші очі, ваше обличчя, органи в тілі. У вас відбувається трансформація створення вашого маленького тіла, немовляти, всередині тіла вашої мами, повній захищеності. Just take your attention inside and see yourself. Повністю занурте вашу увагу в цей стан і побачте себе. We are the discovery of our father and our mother. So half we belongs to our father and half we belongs to our mother. Ми створені
нашим батьком і матір'ю, і половина наших генів, половина нас належить нашому батькові і нашій мамі. We born, we came out of the womb. Зараз побачте себе в момент народження, коли ви вже з'явились на цей світ. Маленьким немовлям, який готовий до нових викликів. Right part of our body is male part, is the part of Shiva, and left part of our body is the female part, that is the part of Parvati, Mother Parvati, Goddess Parvati. Права частина нашого тіла – це є чоловіча енергія, енергія Шиви. Сонячна енергія і ліва енергія. Ліва частина нашого тіла – це жіноча, Парваті енергія, енергія місяця. You see the beauty of the God, the planning of the God. When we don't have teeth, we have milk in the breast of the mother he creates. And when we have teeth, he gives us so many things to eat. Бачите красу планування Бога для нас в усьому. Отже, коли ми народилися і нас не було ще, навіть не сформувались зуби, Бог для нас дав молоко нашої матері, перед цим ми мали захист всередині живота. А коли ми сформувалися і стали більшими, він нам дав величезну кількість їжі, яку ми можемо споживати. Тобто все в цьому світі ним сплановано для нас за розумним його божественним планом. Прочитай нам. Нантай нам. Виндай нам. Ачутай намага, Анантай намага, Говиндай намага. Now this right part of the body is the Surya part, the golden energy. And the left part of the body is the part of the moon, the silver energy, the milky energy. Зараз побачите, як права частина вашого тіла – це сурія, це сонячна енергія. А ліва частина вашого тіла – срібна, красива срібна місячна енергія. Now let's concentrate on our right part. So just see the right eye, the right nostril, right lips, ears, breast, leg, all which is in the right side. And feel that this part is lightening and left part is like there is no electricity and completely dark. Зараз перенесіть свою увагу лише на праву частину вашого тіла. Відчуйте ваше праве око, праву частину голови, праву ніздрю, праву частину губ, праву частину шиї, праву руку, праву частину тулуба і спину, і ногу.
При цьому ваша ліва частина є повністю темною. Зуміть максимально зараз запустити сонячну енергію. Тільки в правій частині відслідкуйте. Just feel the light in the right part of your body. And this light is of sun. Golden light. І відчуйте цю сонячну золоту енергію, яка розтікається по правій частині вашого тіла і по кожній клітинці. And at this time the left part is completely dark. І в цей час ліва частина вашого тіла є повністю темною. I am feeling the heat in the right part of my body. Відчуєте тепло, можливо, жар, жар сонця в правій частині вашого тіла. Ви слідкуєте його температуру. Yes, this is Surya Chakra. So there is a mantra for sun. Це є Сурья Чакра і мантра до сонця. Take a deep breath in, but just feel the right side of your body. Глибоко повільно дихайте. І при цьому відслідковуйте, відчувайте тільки праву частину вашого тіла. Кожну часточку правої частини вашого тіла. Part of the body is shining, and left part is completely dark. І чуєте, як красиво, коли права частина вашого тіла повністю сяє, тоді як ліва знаходиться в темноті. Рине Суряя Намаха. Om Grine Suryaya Namaha. We are giving strength, the spiritual strength, the right part of our body. Відчуваємо, протягуємо цю енергію. В нашій правій частині тіла. Om Grine Suryaya Namaha. Om Grine Suryaya Namaha. So the right part we are feeling is the hot, is shining. And we are illuminating energy from the right part of our body.
And this is sun energy inside. Зверніть увагу на праву частину вашого тіла і ще більше відчуйте цю енергію сонця. Now shift your focus on the left part of your body. But now this time the right part will remain completely dark and left part will be like the energy of the moon, the milky energy traveling in the right part, left part of the body. І зараз зверніть увагу на вашу ліву частину тіла. Права стає темною, а ліва стає срібною. Ліва частина вашої голови, ліве око. Ніздря, губи, ліва частина шиї, ліва рука, тулуб і ліва нога. Milk energy, the patience, the love. This part is responsible for the patience, for the love. Ліва частина. For painting, for music, left part of milky energy. Just shift your focus on the left part of your body. Ліва частина, яка відповідає за нашу творчість, за наш спокій, яка відповідає за наші музичні здібності, жіноча красива. Місячна енергія. In this life we cannot move without sun and moon energy inside of what we just have to develop. And maintain the proper balance between these two energies. Take a deep breath in. В цьому житті ми не можемо існувати без цієї сонячної і місячної енергії, яка рухається в нашому тілі, яка має бути в балансі для того, щоб в балансі були ми. Right part is completely dark now. And there is a light, milky light of the moon in the left part of the body. Take a deep breath in with a smile at your face. І права частина тіла. Ще раз концентруйте увагу, вона повністю є темною. Тоді як ліва частина зараз наповнюється цим спокоєм, красою місячного світла. Ми проводимо при диханні по кожній клітинці лівої частини нашого тіла. Жіноча красива Парваті, місячна енергія розтікається і наповнює нас цією енергією спокою, срібла, творчості, гарних ідей. Я в кінці напишу мантру, так як я перекладаю, і я не можу це робити одночасно. Напишу обов'язково. Can I continue? Yeah. It's very important in our life to understand
that there should be a proper balance between Surya energy, means energy of sun, which is in the right part of the body, and moon energy, which is in the left part of the body. Це дуже важливо в нашому житті пізнати і зрозуміти цей баланс між сонячною, золотою енергією активності і місячною енергією спокою, рівноваги. And I hope everybody is on the left part of the body concentrating. Я сподіваюся, що зараз ваша концентрація лівої частини вашого тіла є абсолютно повною і відчуваєте рух цієї енергії. This part, as I told, is possible for the patience, love, music and poetry. Як я казав, вже ця енергія відповідає за любов, спокій, музику і поетичність в нашому тілі, в нашому житті. And right part is responsible for the bravery, for the energy, for discovery, different things associated to bravery. І права частина, золота частина в нашому тілі, вона відповідає за те, щоб ми вміли зустрічати сміливо якісь певні речі в нашому житті, рухатися по них. Take a deep breath in, leave it. Робіть глибокий вдих, спокійний, наповнюючий. І глибокий видих. Right part is completely dark and we are on the left part which is like full of milky light. Права частина нашого тіла є абсолютно темною, а ліва частина наповнена такою красивою, молочною кольором, срібним. Місяць. Ом Чандрая Намаха. Ом Чандрая Намаха. Just concentrate on the left part, which is the milky part, the moon part. Om Chandraya Namaha. І ще раз концентруйтеся на лівій частині і чуйте це місячне світло, яке проходить по ній, світло спокою. Om Chandraya Namaha. Om Chandraya Namaha. Це мантра місяця. Now you can see the left part is completely full of moonlight and right part of your body is completely filled with golden light. It's the light of the sun. Try to see that. Зараз відчуєте, як ваше тіло повністю засвітилося, і ліва частина це засвітилася таким потужним спокійним місячним світлом. А права частина засяяла сонячним світлом. Вони поділені по центру. І ви об'єднуєте ці дві енергії зараз всередині вас. There is a fire. There is a light, golden light on the right part of your body
And there is a milky light, the light of the moon at the left part of your body. Try to see that. Smile and take a deep breath in. Усміхніться і глибоко вдихнувши, відчуйте ще більше вогню, ще більше світла в вашій правій частині тіла. Світло енергії дії, реалізації. Ще красивіший, спокійний місячне світло, яке вносить спокій і рівновагу в ваше свідомість і життя, в вашій лівій частині тіла. Відчуйте їх максимально сильно і в балансі, як світяться обидві частини тіла. Права золота, а ліва срібна. Just try to see your body. Намагайтесь максимально побачити ваше світло вашого тіла, ваше тіло. We all are born to experience the very deep-rooted secrets in our mind. Ми всі народжені для того, щоб отримати досвід, щоб пізнати великі секрети нашого розуму. Now feel the half of the body is full of sun energy, completely filled with sun energy. The left part of the body is with the moon energy, completely filled with the moon energy. Зараз відчуєте ще раз цей баланс і цю енергію. В одній частині енергія активна дії і вогню, в іншій спокою, рівноваги, прохолоди. І все це є всередині вашого тіла. Відчуйте. Ачутай намага. Анантая намага. Говиндая намага. Ачутай намага. Анантая намага. Говиндая намага. We focus on the right and the left part of your body. Okay? Будьте сфокусованими на правій і на лівій частині вашого тіла. Побудьте в цьому стані фокусу і цього енергії. Нантая намага. Говиндая намага. Ачутай намага. Анантай намага. Говиндай намага. Ачутай намага. I can see the fire in the right part of my body, the golden energy traveling. And the milky energy, the moon energy traveling in the left part of my body. All feel that. Because we are going to spread this energy throughout in the world to all the humans in Ukraine, in Russia, Europe, every part of the world today with this mantra. We are going to this energy to trees, to universe, to rivers, to oceans, to insects, every creation of the God. So generate your right and left energy properly. I am chanting the mantra. Зараз відчуйте рух цих енергій. Сонячне і місячне в вашому тілі. Відчуйте цей пік напрацювання, цієї енергії розкриття. Тому
помощью зараз цієї мантри ми направимо цю енергію кожній людині в Україні, простори в Україні, людям в Росії і всьому світі, травам, водам, лісам, комахам, всьому Всесвіту ми відправимо цю енергію, аби трансформувати її. Людай Намха, Анантай Намха, Говиндай Намха, believe me, when we all are in this condition, we all have a complete universe inside us, a complete sky, a complete sun, moon, and everything which is in universe. We all have one universe inside us. We all have. І повірте мені, коли ми знаходимося в цьому стані, цього балансу і наповненості, які ми ділимося зараз Всесвітом, то весь Всесвіт знаходиться всередині нас. І місяць, і зорі, і сонце. Весь Всесвіт всередині нас, ми є в цьому Всесвіті. Ачутай намха, анантай намха, говиндай намха, ачутай намха, анантай намха, Govindai Namaha, Achyutai Namaha, Anand. You just concentrate on your energy, sun energy and moon energy inside you. Achyutai Namaha, Anantai Namaha, Govindai Namaha, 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 Achyutai Namaha, Anantai Namaha, Govindai Namaha. Take a deep breath in and spread your energy throughout in the universe. Take a very deep breath in. Робіть максимально глибокий вдих і поширте вашу енергію, це сонця, місяця, цього балансу і гармонії на весь Всесвіт. Глибокий вдих і відправте всьому Всесвіту вашу красу, вашу енергію. Гармонії, спокою. Five times. І так зробимо 5 разів, і ще раз глибокий вдих. І з відкритим красивим серцем відправимо цю гармонію і силу в цей Всесвіт, трансформуючи його. Знову максимально глибокий вдих. Змініть красою вашого серця, вашої енергії цей світ на краще.
Now just feel that there is a divine water of Gangaji falling at the top of your head. Its purity gives you much more purity. Зараз відчуєте, як священні води Ганги, вони стікають по вашій голові, як дають вам чистоту, як очищають вас. We are taking shower in this divine water of Swargloka, the heaven. Just feel this water is falling on you. І ми маємо ці божественні води, які стікають із божественної локи, світів божественних. Зараз на голову кожного з нас омиваючи, захищаючи, очищаючи розум, тіло кожного з нас. Чути, як ці води стікають від голови до низу вашого тіла. Stream of water is coming on your head and falling everywhere on your body. Води божественної локи, божественного світу стікають по вашій голові, омивають кожну клітинку вашого тіла. Ганга Тавьям Даршнарт Мукти. Ганга Тавьям Даршнарт Мукти. Ганга Тавьям Даршнарт Мукти. Ганга Тавьям Дашнат Мукти. Cleansing everybody who have participated in this meditation, and energy has traveled far, far away in the universe from you. Таке очищення кожного з нас, хто робить цю медитацію, я направляю, відчуйте в своєму тілі, в своєму розумі, в своєму внутрішньому стані повне очищення. Відчуйте, як ваша енергія, вона сходить всередині вас, піднімається. І вона так само очищає, наповнює весь Всесвіт, частинкою якої дуже важливою є ми, кожен з нас. Shantahi Om. Shantahi Om. Shantahi Om. Shantahi. With one wish in your mind, you may open your eyes slowly and casually. As I am going to pray to Lord Krishna for the peace after this. І зараз з однією думкою, однією центральною головною думкою у вашому розумі, спокійно відкрийте ваші очі, так як я збираюся зараз разом з вами помолитися до Лорда Крішни, до Бога Крішни, за мир у світі, за мир в нашій країні. As for the God, whatever is going on is the movie. It has started with our birth and it is going to be finished when our soul leaves this body. So in between, we have mind and we have to be control our destructive thoughts, the beam of thoughts. That is what we can do.
І згідно бажання Бога, Його воління, так як від нашого народження до нашої відходу з цього тіла, все, що відбувається, це є своєрідна кінострічка, спостереження, ілюзія, то наша головна ідея і мета перебування тут і зараз, в цьому проміжку між народженням і смертю, це навчитися контролювати наш розум, навчитися вміти спостерігати і бути в цьому кінофільмі. Ачютам Кешавам Кришна Дамодарам. Ачютам Кешавам Кришна Дамодарам. Рам Нараяном Джанакі Валлавам. Рам Нараяном Джанакі Валлавам. Ачютам Кешавам Кришна Дамодарам. Ачютам Кешавам Кришна Дамодарам. Рам Нараяном Джанакі Валлавам. Рам Нараяном Джанакі Валлавам. कौन कहता है भगवान आते नहीं, कौन कहता है भगवान आते नहीं, मेरी आंखें जैसे तुम बुलाते नहीं, अच्युतम केशवम कृष्ण दामोदरम, अच्युतम केशवम Кришна Дамодарам, Рам Нараяном, Джанакі Валлавам, Рам Нараяном, Джанакі Валлавам. Кон кехта хе Бхагаван, хате нахи. Кон кехта хе Бхагаван, хате нахи. Бер чабри ке джайсе खिलाते नहीं, वेर शबरी के जैसे खिलाते नहीं, अच्युतम केशवम कृष्ण दामोदरम, अच्युतम केशवम कृष्ण दामोदरम, राम नारायणम जानकी वल्लभम, राम नारायणम Джанакі Валлавам, Ачютам Кешавам Кришна Дамодарам, Ачютам Кешавам Кришна Дамодарам, Рам Нараяном Джанакі Валлавам, Рам Нараяном Джанакі Валлавам. Ом Кришная Васудевая Hare Pramatmane Purnatah Kleshanashaya Govindaya Namo Namaha. Om Krishnaya Vasudevaya Hare Pramatmane Purnatah Kleshanashaya Govindaya Namo Namaha. Om Krishnaya Vasudevaya Hare Pramatmane Purnatah Kleshanashaya Govindaya Namo Namaha. Om Krishnaya Vasudevaya Hare Pramatmane Purnatah Kleshanashaya Говиндая Намо Намаха. Ом Кришная Васудевая Харе Параматмане Пранатаха Клешанашая Говиндая Намо Намаха. Ом Кришная Васудевая Харе Параматмане Пранатаха Клешанашая Говиндая Намо Намаха. You may open your eyes slowly. Открыты повільно ваші очі. Можна накласти простерті гарячі долоні на обличчя, відчути їх енергію. Oh, it's one hour. Anybody has any questions? Otherwise I may, because it's very late in India. Він, до речі, питає, чи є запитання в когось, він готовий відповісти, бо в Індії велика різниця в часі, зараз пізно. Я зараз запитаю за мантру, яку секретну мантру, так, яку на початку Девіндерджі нам читав.
для збереження і напишу її в чат, щоб ви могли переписати. Якщо у вас є запитання, будь ласка, їх також задавайте. Devindraji, people ask it, how to pronounce it correctly, this secret mantra which you chant in the start of our meeting. Ачитай намаха. Can you repeat, please, and I write for people? Ачутай намаха. Анантай намаха. Говиндай намаха. When we go in very deep trouble in our life, then we can chant this mantra with closed eyes and open hands. Ачутай намаха. Or we can close our hands like this. Анантай намаха. Govindai namaha, Achyutai namaha, Anantai namaha, Govindai namaha, Achyutai namaha, Anantai namaha, Govindai Namaha. Коли ми знаходимося в дуже великих проблемах, які справді, складно вирішити, коли є великі виклики в нашому житті, тоді ми заплющуємо наші очі, концентруємося і читаємо цю мантру, відчуваючи її вібрації всередині себе. Devindraji, and I just read some questions. Maybe it's come now. So it's people write you, thank you very much, Jai Guruji. And I see one more question. If a person is more active left part of body and person right in left hand, what it mean? It's something special or not? Yeah, yes. You know, left part of the body is responsible for poetry, for meditation, for peace. Ліва частина тіла, вона є відповідальною. Так це означає, це ліва частина тіла. Було запитання, чи означає щось, якщо людина є лівшею. Ліва частина відповідає за творчі нахили людини, за спокій, за поетичність. Yeah, the energy. So yes. It means that it's these skills are stronger in this person. Yeah. Yes, these skills are very strong. Це означає, що у вас ці якості більш розвинені, і за медитацію також відповідає. Тому це означає, що скажімо так. Ви більш обдаровані цими талантами і розвивайте їх. Yeah. Anything else? Чи є ще якісь запитання? Чи, можливо, хтось щось хоче доповнити, сказати, поділитися, тому що... Олександр, thank you. Julia, also thank you for meditation, right? Thank you. Thank you so much. Thank you so much. I'm grateful. And nowadays, most of the time, I try to pass on my positive vibes and my energies towards our Ukrainian. And even the people who are dying from Russia side also. Because the war is no solution. The war has no solution. We have taken birth for something else. We have taken birth for something else because we are the part of the God. We all are the part of the God. And how we can develop this part, it's not easy. Я весь час зараз, більшість свого часу я зараз перебуваю в молитві і в тому, що я відправляю мої позитивні вібрації, мою позитивну енергію
до вас зараз, аби закінчилася війна, тому що війна, вона ніколи не є рішенням. Ми народжені для чогось абсолютно іншого, тому що ми є частками Бога. Я Девендерді, So, there is a beam of like million suns inside of our thoughts. The million suns going here, going there, going on mobile, going on Facebook, YouTube, then towards the news in the TV. So all those suns, because God has given us His own soul, a part of His own soul. And we have a responsibility to make this small part of soul the complete God inside us. And only human can do it. Animals cannot do it. Є мільйони думок наших розконцентрованості всередині, можливо, нашого розуму, коли ми дивимося в різні телефон, телевізор, в різні додатки, коли ми переключаємося. Але є оця часточка Бога, яка є всередині нас, і це те, чим володіє тільки, яку ми можемо розвинути до стану Бога. Тобто всього маленької присутності бути наповнений повністю цією енергією і цим станом. І така властивість, така можливість є тільки у людини, в тварин її немає. Це розвиток цього божественного всередині нас. For example, just for 2 minutes, close your eyes. Лише на 2 хвилинки закрити ваші очі. Like in this istness, just for 2 minutes. And see yourself inside the mirror. There is a mirror inside you. And you see yourself inside the mirror. І побачити себе всередині дзеркала. З заплющеними очима відчуйте, як це побачити себе всередині дзеркала. You are sitting and there is a shadow of your, a mirror image of your inside the mirror. Побачите, що ви сидите напроти дзеркала, а ваш відбиток, от він знаходиться всередині, ваш тінь. All right. We have a same body inside the mirror also, which is not in reality there. Ми маємо абсолютно однакове тіло всередині дзеркала, але насправді його там немає. And now you go inside the mirror and from there see your body. Outside the mirror. Try to do it. А зараз спробуйте перенестися повністю в дзеркало. З позиції дзеркала побачити ваше фізичне тіло напроти вас. Ніби ви сидите напроти дзеркала. Але ваша реальна присутність ніби як і в дзеркалі. І ви дивитесь на себе, сидячого напроти. Just see your body in front of your eyes. What your soul has come inside the mirror. What is there? Лише відчуйте ваше тіло, воно сидить напроти дзеркала, але ваша душа зараз війшла в дзеркало, в цей відбиток, вашу тінь в дзеркалі, і спостерігає за тілом. Відчуйте це красиве відчуття. Again came back into the original body. Тепер and see inside the mirror. Ваше справжнє тіло. Побачите всередині дзеркала. Open your eyes.
ваш відбиток і відкрити, розплющити очі. Focus in this way. It will improve your. It will be very helpful to control your thoughts. Попрактикуйтесь таким чином. Спробуйте поробити цю практику. Це може суттєво покращити вашу концентрацію, концентрацію вашого розуму. Any other question if somebody has? Otherwise, I'll make move because it's night here. One second. Olga Chishi wrote, we pray for Ukraine. Thank you for support. Yes, we pray. Peace. This is a Ukrainian. I've used a dress which has Ukrainian flag inside my dress. And I'm chanting, Achyutam Keshavam Krishna Damodaram. This is for Ukraine. My whole family is chanting, Achyutam Keshavam Krishna Damodaram Ram Narayanam Janaki Vallavam. Kaun kehta hai Bhagwan aate nahi? Kaun kehta hai Bhagwan aate nahi? Meera ke jaise tum bulate nahi. Achyutam Keshavam Krishna Damodaram. Achyutam Keshavam Krishna Damodaram. Ram Narayanam Janaki Vallavam. Ram Narayanam Janaki Vallavam. Yakayum, thank you so much for participating. We have two questions. If you have a few minutes, can I, yes, I read it? Yes, yes, please. So just happened. Yes. Anton asked it. Why during chanting mantra I was in condition between dreams and active condition. How can I get it? You wanted to go into meditation during chanting mantra, or you wanted to sit? See, there are two types of thing. One is sleep. We sleep. One is meditation. Sleep when we are unconscious. And meditation is when we become unconscious with the fulfill. So just if you wanted to chanting mantra, you wanted to be in that condition. So this is very important for that. Achyutam Keshavam Krishna Damodaram. Achyutam Keshavam Krishna Damodaram. Because our palms, they generate tremendous energy, these palms. Achyutam Keshavam Krishna Damodaram. Achyutam Keshavam Krishna Damodaram. Ram Narayanam Janaki Vallavam. This is for this. And when you say, Achyutai Namha. Anantai Namaha. Govindai Namaha. You can simply enter in that position what you want. Okay? Right. Він Енергії каже, що під час того, коли ми медитуємо, ми можемо потрапляти в дуже різні стани. Це якраз було запитання Антона. Він говорив, запитав про те, чому під час того, коли ми медитували, де він Енергії читав мантру, він попав в стан між сном і активністю, якщо я правильно пам'ятаю, так? І як це інтерпретувати? Він Енергії каже, що дуже бувають різні стани, і в залежності від того, як людина, мабуть, медитує, і іноді людина засинає, під час цього відключається, і вона тоді підходить в стан несвідомості, так?
Мантри, сильні мантри, вони допомагають при розслабленості тіла бути в стані свідомості. І він речі показав, що Чумон, зокрема, і Кришнаїта, та, вони хлопають, кладуть в долоні, та, плескають в долоні, тому що активуються багато точок на долонях, і вони також допомагають входити в цей стан. Тому він каже, що це здорово, зокрема, підключати цю практику, якщо вона вам підходить. And one more question. Anton say, wrote, thank you. Я хотів вчителя подякувати за практику і за допомогу Україні, тому що я думаю, він знає, і ми всі в Україні знаємо, що це вкрай зараз важливо, дуже важливо. І нам дуже необхідна ця підтримка. Ми всі дуже вдячні вчителю. And Oleg, he said that I am thankful for Guru, for teacher, for this support for Ukraine, for this practice, for sharing this practice, because he knows and everybody from us knows that it's very important now for Ukraine, for support Ukraine, for helping for Ukraine. So thank you so much from our hearts, from heart to heart. Just try to feel the right part is the part of sun chakra, is the part of male, and the left part is the moon chakra. When you see the right part, it should be dark. Just focus on this part. Breathe from the middle of the part and generate the sun energy which is already inside us. You will feel that this part has become hot, and after that, try to generate this moon chakra, this milky light inside. You will find that this part is peaceful, this mind is peaceful. And then chant Achyutaya Namaha, Anantaya Namaha, Govindaya Namaha, and pass on this energy to the whole world, to the whole Ukraine. Ця практика є справді дуже хорошою, і Давид Раджі ділиться з нами в наші важкі часи цією практикою, яка дуже швидко повертає і напрацьовує нас в стан спокою, рівноваги, і напрацьовує ці сильні енергії. Він ще раз нагадує, що роблячи практику, відчуєте максимум вашу праву частину, частину активності, дії, досягнення поставлених цілей, тобто чоловічу, сонячну енергію. Максимально сконцентруйтесь і наростіть собі цю енергію, тому що ця енергія є всередині нас. Просто ми її часто, ну, якимось чином ігноруємо, не розвиваємо, і вона в нас може бути запущена, як якийсь болото, але тут можемо це підняти. Ліва частина під час цього є темною. Потім ми переносимо фокус, ми відчуваємо цей спокій, місячний, красивий, творчий спокій, тому що сила, спокійна сила, вона є найсильнішою насправді. І потім відчувши цю гармонію всередині собі, цю спокійну припідненість, рішучість, яка зараз нам так потрібна, цей час каруселей нашої і емоційних, зокрема, цей спокій і силу 5 разів, читаючи мантру, яку я написала, почитав Девіндраджі, відправте в світ. Зробіть його кращим, наповніть його цією своєю енергією, яка є всередині вас, яку ви піднімете і наростете. Зробіть цей світ кращий, зробивши кращим у себе і відправивши цю енергію. And just one more question. And it's a question from Olena, yes, Екатерина. She asked, how do you think, where this walk and finished? You know, I'm telling you from the day one that this war is going to give birth to new Ukraine, to new possibilities. Ukraine is going to be world leader in coming days, in coming months, in coming years. It's just the like we use to take butter out of milk. It is the same way what is happening. What was happening in the sea when there was Amrit Manthan.
So same is happening with the Ukraine. It's going to be very powerful country. It's going to be global leader. Це ж передбачення Девіндера про те, що ця війна, вона по-своєму є очищаючою, і вона, як то кажуть, відсіє зерна від полови, і вона виведе Україну і дух України, і нашу свідомість на зовсім новий рівень, що ми зараз можемо, до речі, спостерігати те, що відбувається в світі. І в найближчі роки, якщо є зараз величезна можливість, аби Україна стала своєрідним світовим трендом і світовим лідером. І це зараз відбуваються ці процеси, як своєрідне збиття, коли молоко бовтається для того, щоб стало масло. Так? Тобто потрібні якісь рухи для того, щоб ми перейшли з одного стану, рідкого молочного, стан твердий, масляний, якщо так можна сказати. Тобто зміна стані, зміна трансформації, вона передбачає певні дії, і в нас і трансформації зараз відбуваються. Тому попри все, як це не складно, але зміни відбуваються саме так, і в розумі, і в дії, і в країні через великі випробування духу, тіла і наших дій. Катерина, thank you so much. Є ще питання, якщо вони є, будь ласка, зараз задайте. So Елена wrote, I thank you for practice from my heart. Thank you so much. Dhanyavad. Thank you so much. So believe in yourself. Okay. Maybe we have lost few buildings. Just few buildings. And of course, few people also who have sacrificed for the nation. It happens everywhere. But from here, the journey of the Ukraine has started. The beginning of the journey. Ukraine has come in the eye of every person in the world because of Putin. So thank you so much to the Putin also. Thank you so much to the Mr. Putin that you brought us in the eyes of the world. Коштує і зруйнованих будинків, і ці жертви, які роблять люди своїм життям для того, аби відстояти позиції своєї країни. Але справді зміни йдуть, і по-своєму можна подякувати Путіну за те, що зараз, сьогодні Україна, яку раніше навіть не могли відрізнити, що є Україна, що є Росія, вважали, що це єдиний простір за кордоном. Зараз Україна є перед очима кожного, бо ми є світовими лідерами в новинах, і кожен відслідковує, ви можете побачити, які зараз великі перерахування коштів ідуть від багатьох-багатьох людей, які раніше про Україну нічого не знали. Тобто ми своїм досвідом їх захопили нашими вчинками, якістю душі наших людей і діями. Тому по-своєму можна подякувати Путіну за те, що ми нас знають і нами захоплюються. Among your soldiers, India has also lost 2 Indians in Ukraine. So our blood has mixed inside the blood of yours. So it has become one nation, India and Ukraine. І протягом цієї війни вже двоє індусів загинули в Україні. Тож, як бачите, лється і українська, і індійська кров, і через цю кров, через ці жертви ми з вами теж стаємо однією нацією, одним духом, одним народом. Any other thing anybody wanted to ask? Otherwise, I have to leave now. So, it's again, thank you for you. Дмитрий каже, що ж, я дякую вам всім за гарну практику, за те, що ви відправили вашу, напрацювали енергію, відправили її, попрацювали з собою і з простором навколо вас. І якщо більше питань немає, я буду дякувати вам. І до нових зустрічей. So. Yes. No, the energy, no question anymore. People, thank you for everything and for this time and just pray. Just believe in yourself, okay?
like we are singing in India when there is such a situation, you know, we all are singing in India, and particularly me. Kitne bazu, kitne sar, gille dushman dhyan se. Kitne bazu, kitne sar, gille dushman dhyan se. Harega wo har bazi, jab khele hum ji jaan se. Harega wo har bazi, jab khele hum ji jaan se. So, we are born to win. Народження для того, щоб ми перемагали. І коли в нас важкі часи в Індії, ми співаємо цю пісню, підбадьорюючи себе, даючи собі силу. Я вам теж її посилаю. Thank you so для переможців. Дякую. Дякую, гарного вечора. Дякую за те, що доєдналися. Can I leave now? Oh, thank you so much. Yes, a lot of thank you again, and thank you for your pray, for share your practice, for share your secret mantra from your Guruji, and God bless you. Дякую всім, ми закінчуємо нашу молитву, я сподіваюся, і медитацію, що кожному вона наростила енергію, дала сили, дала віри і стійкості, і зробила наш простір трошки кращим. Дякую кожному, до нових зустрічей, будьте благословені.